зробив собі новий човен, розмалював під Токіо та зробив собі наліпку. Наліпку на англійській мові, де вказує, що Крим – це Україна. Важливо те, що вони погрожували дискваліфікацією моєї команди та взагалі мене. Я не можу ризикувати своєю командою і, скоріш за все, я зніму цю наліпку. Я не дуже переймаю за себе, а переймаю за свою команду. То я би хотів сказати, що Крим – це Україна.